Вітаю вас, шановні телеглядачі телеканалу «Еспресо». В рамках проекту «Незалежні 30 років» сьогодні говоримо з людиною, яка відіграла ключову роль в захисті незалежності як такої. Людина, яка в 2014 році прийняла на себе відповідальність за країну і потім продовжувала розбудовувати нашу обороноздатність протягом 5 років. Сьогодні в наших гостях Олександр Турчинов, екс-виконуючий обов'язки президента та секретар РНБО в 2014-2019 роках. Вітаю вас, Олександре Валентиновичу. Вітаю, дякую. Вітаю. Дякую за цю розмову. І, звичайно, враховуючи сам характер цього спеціального проєкту, коли ми намагаємось осмислити ці 30 років нашої незалежності і зрозуміти, куди ми прийшли, до чого ми прямуємо в наступну декаду, цікаво поговорити не тільки про ті речі, які є актуальними, якісь там новини, які ми бачимо кожен день в наших стрічках, але про більш концептуальні речі. І, звичайно, от ми святкуємо цього місяця 30 років. Все життя наше продуктивне, моє, і, в принципі, все життя, бо я не набагато молодше нашої незалежності, ваше все продуктивне життя пройшло в незалежній Україні. В 91-му році для багатьох було неочевидно, що незалежність з'явиться. Що це таке? З чим її їдять? Навіщо вона потрібна? Можете пригадати от свої емоції 24 серпня 91-го року, коли ви побачили в новинах, я не знаю, в газетах, по радіо, в телебаченні, що ми живемо в окремій незалежній державі. Якими вони були? Ви знаєте, спочатку треба згадати, а з чого починалась незалежність. І так, це була блискавична подія, але ж їй передувала достатньо така подія небезпечна. А саме путч, коли такі ортодоксальні комуністичні сили хотіли відновити Радянський Союз, який міг існувати тільки виключно в жорстких тоталітарних умовах. І саме прихід нашої незалежності, він почався саме з цього московського путчу, коли всім передали привіт і сказали все. Розмови про демократію закінчені, розмови про якісь там самостійні республіки закінчені, повертається Радянський Союз. І цей сигнал пішов у всі регіони, тому що Комуністична партія України доручила Комітету держбезпеки республіканському зібрати списки всіх неблагонадійних, яких треба було швидко кинути за грати, або взагалі, щоб вони кудись зникли і більше про них не згадували. Тобто тоталітарна машина поверталась в тому числі і в наше життя. І так стало, що я був тоді дисидентом, опанував комуністичному режиму, я потрапив в списки тих, кого повинні арештувати. І саме тому, коли провалився путч, і багато хто тихо дуже сидів під час цього путчу, не хочу нічого сказати про тих, хто очолив нашу країну, але поки путч був, ми від них нічого не чули. І от путч провалився, Україна говорить про свою незалежність, і для мене це було відчуття свободи в прямому сенсі цього слова. Тобто я зрозумів, що мені знову пощастило, і я не опинюсь за ґратами. Тому, безумовно, ніхто не чекав, що це буде так блискавично швидко. Але ті, хто, скажімо так, не був прихильником комуністичного режиму, це було дійсно справжнє свято. От коли ви говорите, що ви були дисидентом, і ви були народжені в тоді ще Дніпропетровській області, в місті Дніпропетровськ. Я багато чув, насправді, історії там, від Андрія Поробія, від інших наших політиків чи громадських діячів, як це відбувалося на Заході України. Коли ще в 89-му році там підіймався прапор України, коли фактично вся ця вертикаль радянської партії, вона була паралізована за декілька років до 91-го. А як себе було відчувати от таким незгодним з режимом тоді в цьому індустріальному басейні, що це значило для особистості, які ризики це несло. І, мабуть,
продовжуючи це питання, в чому полягала оцей дисидентський осередок? Як він там діяв на цих теренах? Наскільки сприймала населення тоді от вашу діяльність? Ви знаєте, я вже в той час займався більш-менш професійною економікою, займався наукою. І для мене було очевидно, що Радянський Союз приречений. Що так система існувати не може, що вона буде зруйнована. І тоді, знаєте, ми тоді вважали себе конструктивними реформаторами. І тоді винний круг, це був кінець 80-х років, так звана демократична платформа в КПРС, яка пропонувала інший шлях, демократичний шлях розвитку країни. Нас тоді звинуватили в фракційній політиці, нас звинуватили, що ми хочемо зруйнувати партію. І коли комітет Держбезпеки виявив, хто в Дніпропетровській області очолює цей рух, мене викликали в обком партії і сказали, у тебе два варіанти. Або ти повинен покаятись і закликати всіх, хто за тобою пішов, що це помилковий шлях, що це згубний шлях, або здохнеш під забором. Тобто два варіанти таких, вибір був не дуже великий. Я відмовився каятись, і вони зібрали міський комітет компартії Дніпропетровська. Там були такі люди відомі, як Яцуба, пам'ятаєте його, да? Він тоді був керівником міської партії нашого міста, був тоді член міському голова виконкому Пустовойтенка, да? Ну, тут такі вони зібралися, серйозні люди. Державники. Да, державники. Ну, умовно кажучи, запросили представників, як повинна бути, робочого класу, да? Які клеймили, знаєте, я згадував цей 37-й рік, думаю, ну, психологія людей не змінилась, що там, ну, мабуть, що матерних слів не було, а все інше, епітети були використані. І я втомився це слухати, я кажу, не втрачайте час, і я взяв і пакував перед ними свій партквиток і демонстративно вийшов з компартії. І тоді це був достатньо серйозний крок, тому що, ну, варіантів, скажімо так, влаштуватись на роботу в державних органах, в якихось там інституціях, займатись, продовжувати науку, фактично не було. Але ж, ви знаєте, я вдячний, тому що у мене був тільки один шлях – займатися приватною діяльністю. Тоді почалась перебудова, тоді почалась, скажімо так, ця кооперація, дозволили якусь обмежену підприємницьку діяльність, і в мене нічого не залишалося, як цим займатися. Я 27 років став мільйонером, да, і не в рублях. Тобто в мене було незалежне видавництво, там видавали книжки, журнали тощо. Тобто запустили процес, орговські здібності якби були, і ви знаєте, я був тоді навіть вдячним комуністичним функціонерам, що вони припинили роботу тоді Демплатформи. Ми тоді об'єднались в таку неформальну організацію, вона називалась «Нова Україна», і продовжили якби панувати режиму, і для цього у нас вже були ресурси. І от тому, мабуть, я був для них не дуже, скажімо, такий приємний опонент, який не тільки міг говорити, виступати, але який мав ще й ресурс. І в цих умовах, коли путч розпочався, вони повинні були припинити от будь-яке опанування і саме повернутися до класичної диктатури, що було завжди притаманно Радянському Союзу. І саме тому я ще раз хочу сказати, що саме для мене незалежність асоціюється в першу чергу з свободою, і свободою в прямому сенсі цього слова. Я отримав свободу, я не опинився за ґратами, мене не вбили, і я вдячний за це Богу. Насправді, от мало є біографічних ваших відомостей з 90-х років, от під час переходу
в політику. От ви сказали, що ви стали мільйонером 27 років. Можна було, в принципі, розвиватися далі по відомій українській моделі людей, які в 90-х роках заробили гроші, вклали їх, там скуповували за безцінь підприємства, ну і стали олігархами. Але ви все ж таки не пішли по цьому сценарію, а пішли в політику. Коли цей перелом стався і чому він стався? Тільки для того, щоб захищати бізнес? Чи з'явилася якась ідея того, що потрібен якийсь розвиток для того, щоб ця незалежність була оформлена в щось більше, ніж просто географія і образи на карті? Мені не дуже завжди було займатися бізнесом, в мене зовсім той характер. Мені більш цікаво було досліджувати процес, в тому числі економічний процес. І мені більш цікаво було займатися економікою. Як тільки виникла така можливість, я повернувся саме до заняття економікою, захистив кандидатську, докторську дисертацію, став професором. І саме коли відбулась, скажімо так, перемога, і ми отримали незалежність, виникло питання, кого запрошувати на посади. А в області було тільки дві організації, які опанували попередньому режиму. Це був Народний рух і от наша Нова Україна. І запросили тоді нас, керівником руха був Іван Шулик, я пам'ятаю добре цю людину, я був керівником Нової України, і сказав, що ви обираєте? Будемо створювати обласну адміністрацію, І пан Іван каже, знаєте, у мене є мрія, що дійсно потрібно, хочу очолити управління культури. Навіть, дуже добре, давайте, культура – це дуже важливо. А ви? Я кажу, я економіст, мені цікаво займатися економікою, давайте тоді департамент економіки. Мені скривилось, але ж варіантів не було, і я тоді був самий молодий керівник департаменту. Тоді ще навіть не було обласних адміністрацій, були представники президента. Потім воно переформатувалося в обласній адміністрації. І я так зайнявся фактично і науковою, і практичною, вже і політичною діяльністю. І мене помітили, запросили вже радником з економічних питань до уряду. Так що отак я крок за кроком вже перейшов від теоретичної економіки до практичної політики. Коли ми говоримо про ці 30 років і про 90-ті, поширена теза, і вона, як мені здається, справедлива, що для багатьох людей, для багатьох українців, ідея незалежності, як такою, була в ідеї, перш за все, відриву і руйнування саме економічних зв'язків з Москвою. Я пам'ятаю, що там навіть були такі листівки, що, умовно кажучи, досить годувати Москву. І багато людей вважали, що національна держава – це от ми тепер все буде по-старому, отут буде якась така радянська, пострадянська Україна, тут буде російська мова, тут будуть оці там обще культурне пространство, як тоді казали, але ми от гроші ми будемо ділити самі. Усвідомлення справжності національної ідеї національної незалежності зі своєю культурою, мовою, з самосприйняттям власне себе як українця, воно для багатьох прийшло набагато пізніше. Наприклад, власне, в мене це відбулося тільки під час Майдану 2014 року, коли це національний дух, він десь всередині прокинувся. От коли для Олександра Турчинова незалежність як особиста свобода, як можливості для бізнесу, як можливості для реалізації перетворилися з інструмента на ціль, на цінність. І коли прийшло усвідомлення, що я є українцем, тому що я українець, я не який там не громадянин колишнього Радянського Союзу, як тоді любили про це говорити. Ви згадали про цю листівку, я її дуже добре пам'ятаю, її розпускали тиражами такими мільйонними саме перед референдумом щодо незалежності країни. І там дійсно були цікаві цифри, мені як економісту
це, знаєте, запам'яталось, тому що були рейтинги по виробництву там чавуну, сталі, прокату, залізної руди, всяких там зваків, молока, м'яса. І по всім цим показникам на початку 90-х Україна займала не тільки перше місце в Радянському Союзі, але й в Європі, і навіть в світі. Ну і логіка цієї агітації була дуже проста. Як тільки ми відріжемось від залишків Радянського Союзу, ну, ми будемо жити краще. Не тільки, ніж в Радянському Союзі, а ніж в Європі і навіть в світі. Тому що все це наше. Да, все це тепер не треба нікого готувати в Москву, там ще когось, чи там африканські якісь соціалістичні країни. Все це наше, і тому ми найбільш потужні, ми найбільш сильні, ми найбільш будемо заможні. І от, знаєте, така мрія, таке уявлення про країну, що от незалежність відбулась, і все. Да? Всі стали... Ну, як мінімум заможні, а реально це вже просто багаті. Але це не виправдалось. І після проголошення незалежності, після формування нових державних органів, ці листівки дуже швидко зникли. А замість цього відбулась така глобальна руйнація системи. Система, яка відбудовувалася 70 років, яка базувалась на виключно державній власності, яка базувалась на примусі, на страхі, вона була зруйнована, а нова система не була відбудована. І це була катастрофа для багатьох, для уявлення про незалежність, про самостійність. Я пам'ятаю, коли цінники із-за гіперінфляції в магазинах спочатку щодня міняли, потім декілька разів на день, а потім вже просто, знаєте, не друкували, а писали олівцем, і потім стирали там через декілька годин і писали, дописували нулі. От така була ситуація. Я пам'ятаю, коли видавали зарплатню людям тим, що вони виробляли. І це добре, коли ваше підприємство виробляло, наприклад, горілку. Це в житті вам пощастило. Можна було поміняти на неї тоді що завгодно. А коли виробляли якийсь пластиковий посуд, і люди вздовж дороги стояли, хто з колесами, хто з пластиковим посудом, це була їх зарплатня, яку вони отримали по декілька місяців, пенсії, на яких нічого не можна купити. І от знаєте, уява і реальність, зовсім інша реальність. Для багатьох, безумовно, було шоком. Але проблема полягала в тому, що, знаєте, комуністична партія була заборонена, але не комуністична партія України, яка продовжувала існування. Але проблема навіть не в назві. Комунізм, саме ідеологія оця комуністична, вона залишалась у багатьох свідомості. В тому числі і тих керівників, які очолили країну. Ну, давайте говорити об'єктивно. Лінь Макарович Кравчук, взагалі-то був секретар Центрального комітету Компартії України. І його оточення фактично також це була компартійна номенклатура. І це була реальна проблема. Тобто свідомість, скажімо так, радянська, а реалія зовсім інша. Треба було будувати ринкову економіку, а як це робити, мало хто собі навіть уявляв. Я пам'ятаю, ще працював керівником управління головного економіки в області і підготував план для затвердження обласної ради приватизації. Ну, що тоді починало приватизувати? Магазини, там, ну, невеличкі всі ці. Ще великої приватизації не було, це і ваучерної приватизації. І я доповідаю, а сидять такі червоні директори, знаєте, керівники, такий господарський актив, так званий. Вони всі були там депутатами обласної ради. І кажуть, ну що за хінею він несе? Ну, уявіть собі приватний магазин. Це вони... Коли захочуть, вони його зачинять. Я прийду купити собі пляшку, а він зачинений.
Як це може бути приватний магазин? Розумію, таке таке. Я кажу, друзі, ви знаєте, от буде така конкуренція, що деякі магазини будуть працювати круглодобово. Це викликало просто сміх. Тому от така була уява багатьох, і таке сприйняття було. І в цих умовах треба було ламати ці стереотипи, треба було змінювати країну, треба було в кінці кінців будувати країну, якої не було. І безумовно. Саме в той час було зроблено дуже багато стратегічних помилок, які, наслідки яких ми з вами відчуваємо зараз. Не вистачало впевненості, не вистачало, скажімо так, мужності в деяких питаннях. Ну і головне, не вистачало стратегічного бачення. І в результаті, ви знаєте, було прийнято рішення, що всі Збройні Сили, які знаходяться на території України, вони підпорядковані автоматично України. Але коли прийшла черга Чорноморського флоту, почались там, замість того, щоб швидко і приймати рішення, відрізати цю проблему, почали переговори. Ці переговори затягнулись, переговори за Чорноморський флот, ви знаєте, чим закінчились. Потім почали приплітати сюди борги, потім почали питати сюди ядерну зброю. В результаті ми отримали військову базу в Криму. Військову базу в Криму, який, до речі, також проголосував за незалежність під час референдуму. І саме ми отримали анклав Росії, ми отримали потужну позицію російських спецслужб. І головна проблема, з якою ми тоді вже і не можна було не побачити, що Росія не хоче залишитись демократичною державою, а реінкарнація Радянського Союзу стає для них одним із головних ідеологічних таких чинників, ідеологічних орієнтирів. І саме тоді, в 90-х роках, парламент Росії вперше проголосував, що Крим – це є Росія, Севастополь – це є Росія. Вони анулювали ці рішення, які були прийняті в часи Хрущова. Тобто вже тоді почався процес реальних територіальних претензій для нашої держави. І чим відповіла Україна? Друга, і, мабуть, перша стратегічна помилка – це погодилась на відмову від ядерного статусу. І кому Україна передала всю потужну ядерну зброю, третю ядерну зброю по своєму потенціалу у світі? Російська Федерація, яка має до неї територіальні претензії, яка не може змиритись з існуванням незалежної України. От як, от, знаєте, от, коли аналізуєш ситуацію, то, безумовно, це сприймати достатньо важко. Але це реалії нашої історії. І саме от ці стратегічні помилки, які були закладені в ті часи, в перші роки незалежності, це почав Кравчук, потім продовжив цю тему Кучма, він вже підписував так званий Будапештський меморандум. Ми і маємо зараз колосальні проблеми, в тому числі пов'язані з війною, саме які були закладені в ті часи. Ну, а коли ви говорите, коли я відчув себе українцем, я себе відчував українцем. Інше питання, я би по-іншому його задав. Коли я почав пишатися, що я українець. І це вже було на першому Майдані. Це був помаранчевий Майдан. І коли, знаєте, ми вважали вже все, ми програли, не програли вибори, а вони ми не змогли захистити вибори від тотального фальшування. Це були вибори демократичного президента Ющенка. І все, програш, продовження авторитарного режиму, розуміло свою перспективу. Знову у мене там було штук 7-8 кримінальних справ відкритих там, проти мене в часи Кучми там, за організацію масових заворушень, за захоплення телебачення, за побиття там, силовиків під час виконання їх службових обов'язків. Ну, тобто вже тричі вносили в парламент щодо мого арешту. І ви знаєте, коли на Майдан вийшли люди,
Це не можна організувати, да, як там хтось розповідає, що американці там якусь допомогу, яка там допомога. Ні перший, ні другий Майдан не було ніякої там західної допомоги. Все це є пропагандистські качки Російської Федерації. Українці стали на захист своїх прав, свого майбутнього. І от я бачу ту ж саму Росію, як там розстрілював той самий парламент з танків. Та ж сама Білорусь, яка впала на коліна перед диктатором Лукашенка. І Україна, і українці, які стали на свій захист. Дивлячись в обличчя силовика, розуміючи, що може бути застосована сила, розуміючи, що може їх навіть вбити, але вони піднялись. І от я побачив, що ми принципово відрізняємося від них. Принципово відрізняємося. Чим ми відрізняємося від тої ж Росії, Білорусі, від багатьох інших пострадянських країн? Тим, що у нас є в Україні люди, які готові вмерти за свободу. До речі, їх не так багато. Це не є більшість, на жаль. Але це є той стрижень, той фундамент, на якому тримається наша незалежність, на якому тримається наша державність. Це ті люди, які виходили на Майдан. Це ті люди, які йшли з автоматами проти російських танків. Це ті люди, для яких свобода, незалежність власної країни значно вища, ніж власна безпека. І от тому я пишаю, що я українець, і я вважаю, що саме тому наша країна ніколи не буде на колінах перед будь-ким стояти. Щодо 90-х там та зброї масового враження, тут я міг би посперечатися, тому що ми не знаємо, яка була б альтернативна історія, чи не стали б ми державою парією. Де, як Північна Корея, якщо б ми намагалися зберігти цей потенціал. Але менше з тим, якщо ми кажемо про стратегічні помилки. Ну, коли б такі були, як Арахамія, які розповідають, що ми б там шантажували весь світ, ну, безумовно, була проблема. Але, вибачте, я от вибачаю, що перебував, але це питання для мене дуже боляче. Справа в тому, що дійсно наприкінці 90-х років, на початку 2000-х, був такий, знаєте, тотальний пацифізм. Да? Всі вважали, що ну все вже, війни, це вже в минулому, цього неможливо. Навіть на армію дивилось, ну, що це вже рудімент, да, історії. Були навіть філософські такі праці, да, що кінець історії людства, кінець війн тощо. Але ми бачимо, нове століття принесло зовсім іншу парадигму. Кожний повинен розраховувати на свої сили. Кожен за себе. І коли ти не здатний себе захистити, ти нікому не цікавий. Ти повинен до когось, да, приєднутися, ти повинен до когось ставати, да, в чергу. І саме сьогодні незалежність асоціюється тільки з сильною армією, з сильною системою безпеки. І далі може бути ще більше гірше. Подивіться, які відбуваються катаклізми в світі, які кліматичні зміни, тощо, питання води, питання територій, які, скажімо так, можуть годувати, це стає питання виживання. І на превеликий жаль, я не думаю, що тут будуть співати якісь гарні пісні і займатися виключно дипломатичними розмовами. Нація, велика нація повинна здатна бути себе захистити. І це для нас виклик. І ми через це проходимо зараз, і саме зараз формується, це якраз головне, я вважаю, досягнення 30 років, формується нація вільних людей, нація воїнів. От в цьому наша головна, скажімо так, наше головне здобуття за ці 30 років, незважаючи на всі помилки, проблеми, провали тощо. І це для нас головне. Продовжуючи цю тему, от в Віталія Портнікова є чудова колонка, така теза про Євгена Кириловича Марчука, який, на жаль, нещодавно помер в Києві. Він назвав його «державник без держави». Тому що саме Євген Кирилович був ключовою людиною в відбитті першої анексії, намагання анексії Криму під час заколоту Мішкову
і він там приймав активну участь. Але от Портніков писав про суспільство, яке не доросло до державників. Справді, мені здається, можливо, ви зі мною посперечаєтесь, також дуже цікаво ваші аргументи почути, що все ж таки, от ми визнаємо визвольні змагання, ми визнаємо досягнення ОПА, ми визнаємо досягнення дисидентів, але треба сказати, що український народ в складі Радянського Союзу масово цим не жив. І незалежність, як мені здається, на нього звалилася, а не була виборена. Зараз ми от виборюємо цю незалежність. Все ж таки, ви сказали про націю воїнів. Наскільки останні роки, з початку 2014 року, з російською агресією, наскільки все ж таки статистично, за вашими відчуттями, цих воїнів побільшало в нашому суспільстві? Наскільки українське суспільство стало менш радянським, більш національно усвідомленим? Ну, давайте говорити відверто. Пасіонарних лідерів завжди меншість. Але питання, здатні вони за собою повести суспільство чи ні? В критичних, кризових, скажімо так, моментах історії. І Україна говорить, що так, здатні. Давайте говорити, на помаранчевому Майдані не була вся країна. Ми з вами разом, пліч-о-пліч, були на Майдані під час Революції Гідності. Більшість країни також дивилась на все це по телевізору, так чи ні? І одні дивились сарказмом, інші співчуттям, да, але не так багато людей виходило на вулицю. До речі, для нас перемога під час Революції Гідності дійсно унікальна, тому що ми за місяць до цих подій проводили велике соціологічне дослідження. І було питання випадку, коли буде згорнутий курс на європейську інтеграцію, випадку, коли авторитарна влада почне там діяти поза демократичними законами, фальшувати вибори тощо. Ви готові вийти на вулицю, щоб захистити свої права? Готові до масових активних акцій, прийняття до масових акцій протесту? Тільки 2,5% відповіло так. Це, давайте говорити, 2013 рік. І ми знаємо, як далі розгорталися події. Зараз, до речі, соціологія показує, що таких значно більше. Інше питання, що от, знаєте, як це історія нашої країни, і треба знати свою історію також під час Запорізької Січі були козаки і були гречкосії. Да? Були ті, хто вмирали за свободу, за волю, і були ті, хто вважав, що моя хата з краю, нехай там вони розберуться, а ми будемо з тими, хто сильніше. Так, це також було. Це історія, але я ще раз хочу сказати, країну будує завжди меншість. Вперед на війні йде в наступ меншість. І питання, що її не повинно бути надто мало. І так, у нас є знову, знаєте, у нас от як оці маятники коливаються, ці хвилі. Я пам'ятаю того ж самого Леонід Макаровича, коли він був президентом. Це був демократичний президент. При всіх його проблемах, при всьому його компартійному вихованні, він був демократичний президент, і цим користалися його опоненти, скажімо, достатньо жорстко. Потім Кучма Леонід Данилович, я його знав дуже добре. Я його знав ще по Дніпропетровську, коли він був директором найпотужнішого підприємства країни, Південного машинобудівного заводу. Це найпотужніше ракетне підприємство Радянського Союзу тоді. Але він був достатньо демократичним директором. Він любив застолля, любив там навіть поспівати під гітару. Але потім, коли він став президентом, його влада дуже сильно змінила. Замість того, щоб будувати Україну, він почав будувати авторитарну власну владу в Україні. Це зовсім інше. І те, що ми отримали в фіналі справу Хангадзе, це не є випадковість. Це є логічний шлях авторитарної країни, авторитарної влади. І інше питання, як суспільство на це відреагувало.
розумієте, що суспільство також могло промовчати або там про щось там поговорити і пішли далі, кожен займатися своєю справою, але суспільство піднялось. І це є також ознака нашої країни. Несприйняття агресії, несприйняття, скажімо так, свавілля, несприйняття несправедливості. І це є колосальний позитив для українців. Україна без Кучми, повстання України. Я був в епіцентрі всіх цих подій, потім той самий помаранчевий майдан. Ну і після, логічно, після Кучми демократична Ющенка, після демократичного Ющенка знову авторитарний Янукович і його кримінальна кліка. Після цього, я вважаю, демократичний президент Порошенка. І після цього ми бачимо знову нового президента на прізвище Зеленський, який знову тяготіє, знаєте, саме до авторитарних якихось чинників. І от мене дивує, що от наша історія, історія нашої власної країни нікого не вчить. Не вчить тому, що чим більше ти береш влади, тим більше на тебе лягає відповідальність. І коли ти не здатний винести цю відповідальність, вона розчавить тебе. І головний висновок, який не роблять керівники країни, що в Україні все одно залишається критична маса пасіонарів, тих, хто готовий за демократію, за свободу йти вперед, навіть ризикуючи власним життям, і їх не зупиниш. Ні автоматами, ні там якимось там слізогінним газом, чи там якимись водометами. Все це дурня, ми все це проходили. Да. І от саме, ви знаєте, от бажано все ж таки вчились, аналізували. А в чому проблема? Одна із головних проблем сучасності, не тільки це стосується нашої країни. Люди перестають читати книжки. Вони замість книжок, у них Фейсбук, це ще в кращому випадку, а так, Інстаграм, Тік-Ток. І оце, знаєте, от інтелектуальна їх єдине навантаження, яке, на жаль, не стимулює, щоб людина думала. А людина, яка не здатна думати, аналізувати, вона завжди, знаєте, як риба на гачок, да, постійно на блісну хопає оці популістські гасла, популістські обіцянки, обіцянки легких шляхів. І от ми постійно от на цих граблях танцюємо гапак. Так можна було про це б сказати, якщо б у нас були завжди коливання між популістичною та професійною владою. Але насправді оцей маятник – це цікавий феномен нашої незалежності, тому що коливання йдуть і з часто уст одні ті самі люди голосують то за демократичного проєвропейського президента, то за якогось представника такого ментального пострадянського суспільства. Тому що для мене, в чому я з вами повністю погоджуюсь, все ж таки Володимир Зеленський, дивлячись на його такий досить молодий вік, він молода людина, він залишається досить радянською людиною. І от цей маятник від демократії до авторитаризму, коли голосують за цей маятник одні ті самі люди, це я не можу пояснити от з точки зору, я не знаю, суспільної психології. Чому так відбувається? Чому от люди наші на 14-му році, Майдан, голосування потім в один тур за Порошенка з його вадами, плюсами, мінусами, але справді він був демократичним президентом, це треба визнати, попри там історію різну, складну стосунків багатьох людей з ним. І потім от суспільство цього лякається, якогось прогреса, може, я не знаю чого. І потім іде, от краще от ми тут побудемо десь, поки якийсь лідер там за нас щось повирішує. Знаєте, звідки тут, така? Тут логіка є, безумовно. І от я би радив всім нашим телеглядачам, крім того, що читати взагалі книжки, а в першу чергу читати Біблію. Прочитайте. Дуже цікава, дуже важлива книга в вашому житті, в житті кожної людини. І там якраз є відповіді, от, в тому числі на всі питання, які ви ставите переді мною. Є історичні повні аналогії і вихід староєврейського народу з єгипетського рабства, з єгипетського полону. Вони йшли за Моїсеєм. Моїсей, як його вчив Господь, пообіцяв їм землю обітовану, де є молоко і мед. І вони повірили, вони пішли. Але щоб отримати молоко і мед, за це треба пахати, треба боротися за це, треба воювати за це. А от бажання не було.
І буквально перша проблема, перші там складнощі в житті, і вони вже не голосують, якби переносячи аналогію до нашого суспільства, за Моїсея і його команду. Вони кажуть, ні, нам краще повернутися в рабство. Там хоч якось годували, тут нема чого їсти. Там було менш небезпечно, а тут треба воювати з цими жорстокими племінами, які нам забажають просуватись. І ви знаєте ж цю історію, що 40 років Мойсей водив їх по пустелі, хоча вони вже дійшли буквально вперше. Протягом першого року вже дійшли до цієї землі, і треба було починати його завоювати. А от так послав розвідник, він каже, та ні, ну що, там великани, там, ну, куди ми, ну, на що ми здані. Да, і народ, ні, ми воювати не готові. І тому 40 років він водив їх по пустелі тільки з одною метою, щоб помер останній, хто народився в рабстві. І це, знаєте, вичавлення себе раба – це головна передумова побудови великої сильної держави. І треба говорити правду, правду, яка не подобається багатьом. От ми протестанти, у нас принцип один – хочеш краще жити – краще працюй. А хочеш жити ще краще – працюй ще краще. Оце не подобається. Всі хочуть легких рішень, да, щоб, от, знаєте, без праці, без напруження мати гарні доходи, можливості. А без крові і смертей перемагати у війні так не буває. І от коли ми це зрозуміємо, і зрозуміємо, що для того, щоб побудувати велику країну, справді велику, країну, яка для мене базується в першу чергу на християнських цінностях, на цьому вічному фундаменті, яка буде зразком для інших, а не копіювати щось ззовні. Для цього потрібні зусилля, не просто зусилля, для цього потрібна колосальна праця, важка праця. За це, коли необхідно, треба віддавати життя. І от коли ця формула стане панівною нашої країни, коли вона буде вести за собою не тільки невеличкі групи, скажімо так, пасіонарних лідерів, а буде вести більшість нашого суспільства, от тоді, я вважаю, Україна дійсно стане великою, заможньою, непереможною. За останні 7 років, які ми прожили в нашій вже війні за незалежність, багато людей з таким сумом, сумною іронією казали про те, що президент Путін доклався до того, щоб українці усвідомили себе українцями і до справжньої незалежності. Це, звичайно, така чорний гумор такий, який звучить. Менше з тим, ми принаймні зрозуміли, хто є нашим ворогом, але частина суспільства цього до сих пір не розуміє. От днями ми бачили чергове так зване інтерв'ю чи заяви, я не знаю, як це вже називати, такого собі пана Лукашенка, який називає себе президентом Білорусі, хоча їм не є, тому що він не виграв там вибори. І цей пан сказав, що якщо б він захотів з Путіним, він би тут ввів війська разом, ми б все завоювали. Дуже багато людей зараз от вважають, що найважчий етап встановлення незалежності, він вже пройдено. Вже сталася війна, вже окуповані території. Що ви можете сказати українцям про подальші ризики та загрози для нашої незалежності? Чи є вони, чи не зняти вони з порядку денного? До чого українцю напередодні 30-річчя незалежності треба готуватися і про що пам'ятати? Ну, знаєте, ризиків не стало менше і стало більше. І на великий жаль, поки існує ця імперія зла, дуже яскраво Бжезінський назвав, і з його слів назвав Рейган саме Радянський Союз, а я вважаю, що саме сучасна Росія, вона і хоче бути спадкоємцем Радянського Союзу, і копіює Радянський Союз. І я вважаю, що і кінець у неї буде такий, як у Радянського Союзу. Але поки режим Путіна працює, поки їх ідея такого імперського шовінізму і, головне, імперського реваншу є домінуюча, безумовно, перша їх ціль і перша їх, скажімо так, перший їх напрямок агресії – це Україна. Це є факт.
І війна не завершена, вона продовжується. І поки ми не переламаємо хребта цьому режиму, об'єднавши зусилля з усім світом, безумовно, ця загроза буде постійно. Більше того, ви згадали про Лукашенка, це є реальна проблема, тому що фактично на третину збільшується кордон з агресором. Давайте говорити об'єктивно. Лукашенко завжди був під контролем Російської Федерації, там як там об'єднана держава, як вони там її називають. Але завжди він був під контролем. Він йому дозволяли якісь там вольності, такі контроверсійні заяви. Але він завжди був під контролем. Його генштаб закінчує Російську академію генштабу, його КДБ вчиться в школах ФСБ. Тобто там фактично вже створена єдина система, в тому числі військово-політична система, агресивна система. І вже Лукашенко зняв маску, він вже не демонструє себе самостійну якусь політичну фігуру, він повністю озвучив тези, про які постійно повторює Путін. І щодо територіальних претензій, щодо агресії, щодо небезпеки України, як вони вже, Україна небезпечна для диктаторських режимів Росії, Білорусі. Небезпечна, тому що саме успішна Україна є могильником цих режимів. Тому що саме успішна демократична Україна показує мешканцям цих республік, цих країн, що є інший шлях, є альтернатива тоталітаризму. І головна теза Путіна, головна теза Лукашенка, коли у нас буде така демократія, як в Україні, то і проблеми будуть такі, як в Україні. Тобто війна, там, економічні кризи тощо. Хоча навіть в умовах війни, згадайте, ми змогли 5 років демонструвати економічне зростання, економічну стабільність і значно збільшити свій і оборонний потенціал, і економічний потенціал. Зараз у нас, на жаль, інші проблеми. І от що дивно. Чинна влада така героїчна, коли треба прокритикувати Захід, навіть Сполучені Штати, там Європейський Союз, там на повищених тонах ми будемо говорити, ми там вважаємо, що вони там не можуть визначитись, які там завдання для України. І, ну, в общем, така достатньо жорстка критика. Я навіть не хочу витрачати час на її, скажімо, коментування, але подивіться, жодного разу від чинного президента, від його оточення ми не бачили жорсткої критики Путіна, його режиму. Навіть після заяви Лукашенка сказали, ну, він говорить не зовсім правду. Він погрожує територіальній цілісності України, він розповідає, що готовий, скажімо так, з Росією наступати в Україну, він розповідає якісь нісенітниці щодо агресивності України, щодо небезпечності України. І ми кажемо, він не зовсім говорить правду. Ну, після таких заяв Лукашенка повинні бути повністю продублювані всі санкції, які вживає Європейський Союз і Сполучені Штати, навіть більше санкцій. Повинен повністю бути перекритий білоруський експорт в Україну. Повинна бути відкликання посла, повинна бути взагалі жорстка реакція, в тому числі і в безпековому плані. Тому що я ще раз цю тему хочу повторити, цю тему дуже добре знаю. Білорусь так розташована, що через неї російські війська можуть війти в тил саме основним нашим групуванням. І це є колосальна проблема. Це означає, що нам треба розтягувати фронт і не тільки на півночі і на сході, але ж і вже на заході. Тому це є колосальна проблема для нас. Но ця проблема потребує адекватної реакції. А от цієї адекватної реакції я, на превеликий жаль, не бачу. Я і реакцію на те, що щодня знову вбивають наших солдатів, щодня ми бачимо ранених, загиблих, і знову нам говорять, що там ми про це сказали на ТКГ, там, на цій мінській групі, хоча я вважаю, що в Мінську вони вже не можуть, не мають права навіть називатися мінським групою, тому що Мінськ – це вже не є нейтральна територія. Це є частина Російської Федерації.
Тому, на жаль, адекватної реакції на ці загрози ми не бачимо. Ні в питаннях. Чому ми не бачимо цієї адекватної реакції? В чому причина? Це Зеленський, який не розуміє рівня загроз, це оточення, яке не пояснює ці загрози йому. В чому причина того, що за ці два роки ми втратили в нашій обороноздатності? Ну, ви знаєте, на превеликий жаль, ми дійсно втратили, тому що зараз вже ми з вами напередодні святкування незалежності, це вже завершується літо, а більшість контрактів по державному оборонному замовленню не то, що не профінансовані, навіть не заключені. Ну, це просто удар по безпеці нашої країни. Два роки поспіль зривається державна оборонна замовлення. Але такого гальмування, його виконання, як в цьому році, взагалі не було. Напередодні Дня Незалежності ми змушені говорити, що свідомо руйнується обороноздатність нашої держави. А ви ж розумієте, що коли наприкінці року, як було в минулому році, там вони профінансують і скинуть кошти по якимось там замовленням, це не означає, що це буде зроблено. Ну, це руйнація наших оборонних підприємств. Це, вибачте, елементарні речі, з якими ми стикалися на початку 2014 року. Зараз затримуються, наприклад, ротації наших військових зони проведення операції Об'єднаних сил. Знаєте чому? Тому що не фінансується ремонт техніки, і техніка просто виїхати не може. Це проблема, це виклик. Свідомо це робиться чи не свідомо, а кому від цього легше, як це робиться? Тобто, з одного боку, якісь високопарні заяви, там, патріотичні гасла, з іншого боку, реалії, які зовсім цьому не відповідають. І це є колосальна проблема. Згадайте здачу операції по затриманню вагнерівців. Згадайте інші, скажімо, такі заходи, які стосувалися передачі ключових свідків, в тому числі і тих, які відповідали за знищення цивільного Боїнга в 2014 році. Замість того, щоб передати їх Міжнародному трибуналу, їх повернули до Росії. Тобто таких фактів дуже багато. І оці розповіді, що нам потрібен мир за будь-яку ціну, вони залишаються, мабуть, все ж таки головною, скажімо, такою лінією роботи і головною тезою, хоча її зараз не посилюють, але де-факто вона залишається. Мир за будь-яку ціну. А ціна для Путіна міра – це тільки капітуляція. І я не виключаю, що ми з вами побачимо вже в вересні місяці спробу легалізації так званої формули Штайнмайєра чи щось на цей кшталт. І всі розповіді, що коли ми не доб'ємось миру, у нас є план Б, чи В, чи Г. Ну, за 2,5 роки навіть натяків на альтернативу ми не побачили. А альтернатива може бути тільки одна. Це посилення нашої безпеки і оборони, це посилення наших Збройних сил, це крок за кроком відновити наш план відновлення нашої територіальної цілісності, крок за кроком звільняти Україну. Нема цьому альтернативи. І нема іншого шляху для того, щоб повернути наші кордони. Останнє запитання. Володимир Зеленський та діюча влада дозволяли собі не один раз за ці два роки прокоментувати там, вашу діяльність в 2014 році, діяльність Петра Порошенка в 2014 році, саме з точки зору оборони країни. Там, Турчинов не так воював за Крим, за Схід. Порошенко не так воював, коли був президентом. От, якщо б я, це я не дослівно цитую, але такі слова були також сказані Володимиром Зеленським, от якщо б я тоді був, ми були при владі, то ми б там всім показали. Я не хочу змушувати вас відповідати на ці закиди, тому що це було б, як на мене, несправедливо. Але все ж таки Володимир Зеленський тоді не був на вашому місці, не був в тій ситуації. І дай Боже, щоб жоден український президент в цій ситуації не опинився більше ніколи в нашій історії. Знаєте, не в рамках критики Зеленського, а в рамках діалога державника
до президента. От щоб з ним таке не сталося, на що ви можете йому сказати? На от про 14-й рік, про те, як себе треба вести, якщо на твою країну нападають. Не дай Боже. Але ми не знаємо, хто буде в нас головнокомандувачем, верховним головнокомандувачем, якщо, не дай Боже, там Путін вирішить піти далі. Ну, ви знаєте, легко вигравати війни, які веде хтось інший. Сидячи на дивані, розповідати, як би я, наприклад, під Ватерлоу себе повів, щоб перемога була за нами. Те, що розповідає пан Зеленський, свідчить не тільки про його якийсь такий незрозумілий пафос і псевдогероїзм, а про те, що він навіть не уявляє, якою була ситуація в 2014 році, коли розпочалась війна. Тому що він був далекий від тих подій, він працював в Москві, там знімав якісь серіали, навіть виступав перед Безлером і терористами там в Горлівці. І, безумовно, проблеми, з якими тоді стикнулася Україна, для нього навіть не зрозумілі. Але я хочу сказати чинному президенту, що не треба бути на чомусь місці, бути на своєму місці. І для початку отримати хоч якийсь такий потенціал мужності і звільнити хоча б 1 метр української землі. Для початку. І ви зрозумієте, в чому сенс вашої відповідальності перед країною. Ви знаєте, коли не спиратись на збройні сили, і не язиком, а реальними справами. Коли не фінансувати, не збільшувати зарплатню нашим солдатам і офіцерам. Коли не фінансувати нові розробки наших військових конструкторів. Не забезпечувати, посилювати наш ракетний потенціал. Коли не зміцнювати оборону і безпеку, не знову якимись теоретичними викладками, а конкретними справами, конкретними фінансами, то фінал може бути дуже небезпечний і проблемний. І я хочу, щоб чинна влада все ж таки зрозуміла, що можна багато чого розповідати, можна багато обіцяти, можна кого завгодно критикувати і принижувати, але ваша відповідальність за країну не стає від цього менше. І ні відеозверненнями, ні якимись там жартами, ні якимись там красивими яскравими заявами ви не зможете замінити реальну обороноздатність нашої держави, реальний її оборонний потенціал. Займіться цим. І тоді ви зможете гідно залишатися керівником країни. Дякую, Олександр Валентинович. Олександр Турчинов, «Незалежні 30 років». Дивіться телеканал «Еспресо».